Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 63 військовослужбовці звільнилися з військової частини 3028 Національної гвардії України. Про це Суспільному розповів заступник командира частини по роботі з особовим складом Віталій Соколюк. Окрім внутрішньої служби, солдатів залучали до охорони громадського порядку під час масових заходів, а також охорони порядку поза межами пункту постійної дислокації у Києві та Одесі. Як прощалися з бойовим прапором та що думають робити після звільнення з лав Національної гвардії, вчора Руслана Ткачук дізнавалася. Львів'янин Василь Савка сьогодні звільняється в запас з лав Національної гвардії України. Півтора роки проходив строкову службу у військовій частині 3028, що в місті Калинівка. Хлопець говорить, до військомату призвали весною 2018-го. Одразу пройшов медичний огляд і пішов служити. Мені сказали, там дуже гарна фізична підготовка, бо я займався спортом не так на гражданці. Я захотів туди піти. Я сказав, беріть мене, я хочу служити, я буду служити. Я сам по освіті медик, фельдшер. Я багато прослужив у санчасті і в роті служив. Я планую далі так і працював у себе в дитячій лікарні, піти на курси масажу і працювати далі по тій сфері. Ігор Кулинич до 8-го полку оперативного призначення був розпреділений з Тернополя. Сьогодні востаннє виконує військові команди та прощається із бойовим прапором. Я не жалію, що попав в армію. Час пройшов весело, буду, звісно, скучати за цим. Планую приїхати, відпочити і працювати за фахом. За фахом я автослюсар. Загалом з частини 3028 звільняється 63 військовослужбовці. 52 вже звільнені, каже заступник командира частини по роботі з особовим складом Віталій Соколюк. Це всі військовослужбовці, які були призвані навесні минулого року та відслужили півтора року. Військовослужбовці в частині залучалися до виконання всіх завдань, окрім одного – це залучення до виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил. Кращих солдатів командування частини нагородило грамотами. Опісля військовослужбовцям дають останню команду. Струнку. Підіймають державний прапор та відпускають додому. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. На Тернопільщині погасили марку до 150-річчя з дня народження держсекретаря Пошти Західноукраїнської Республіки Олександра Пісецького. Захід відбувся в селі Зелене Гусятинського району, де похований Олександр Пісецький. Захід розпочався з молебні на могилі родини Пісецьких. Службу відправив отець Андрій Карпець. На ній були присутні учні 4 місцевих шкіл. Опісля у місцевому будинку культури показали презентацію про життя Олександра Пісецького. Гасять марку голова Зеленівської сільради Ольга Гембарівська і директори шкіл села Зелене і села Красне. Це роблять 2 штемпелями. Один клубний, його розробили до 150-річчя з дня народження Олександра Пісецького. Інший штемпель – звичайний поштовий, каже історик Сергій Ткачов. За його словами, марка, яку сьогодні погасили, це копія першої марки «Зунер», яку ввів Олександр Пісецький. Композицію конверта розробив сам Сергій Ткачов. На ньому зобразили церкву Святого Миколая села Зелене. Намалювала її тернопільська художниця Марічка Юрчак. На жаль, якісного зображення Олександра Пісецького не збереглося. Тож вирішили, як показати місцевості, де жив Олександр Пісецький. Цієї церкви вже немає. Її перенесли в Музей народної архітектури і побуту в Києві. На місці храму стоїть пам'ятний хрест. Всього таких конвертів виготовили 80 примірників, каже голова Зеленівської сільської ради Ольга Гембарівська. За її словами, один із них зберігатиметься в експозиції майбутньої виставки про видатних людей села Зелене. У нас тут має бути центр культури і дозвілля. Може, ми тут виділимо певну кімнату для наших виходців із села, які вносили свій внесок в історію України. І от такий конверт обов'язково буде на цій виставці. Участь у заході взяла Ольга Мороз. Жінка особисто знала Олександра Пісецького і пригадала, яким він був. Ну і коли він бігав, казав, я хочу, щоб була прищуплена. Та був собі пораником, таки він нашу бабцю як заслабили, то він узив бабцю аж до Львова, до шпиталю. Не відмовляв нічого.
Після погашення марки відбулася презентація особистої колекції марок та конвертів філателіста Юрія Заблоцького. За його словами, у ній понад 200 конвертів на тему незалежності України. Серед них – конверт від королеви Великої Британії. У 2014 році, коли ми були оборонно-донецького аеропорту, зима, село Піски. Ми артилеристи, ми це прикривали всі підходи до терміналів. Мені потрапив до рук, це також якісь волонтерські іноземні організації привезли теплі сведри з флісу. І я подивився, це є форма поштаря Великобританії. І я написав до королеви Великобританії слова вдячності, що вони дуже добре дбають про своїх поштарів, що навіть їхні речі використовуються в такій гарячій точці, як схід моєї країни. І від неї також прийшли такі добрі слова. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Олександр Пісецький народився в селі Котузів на Теребовлянщині у 1869 році. Був засновником профспілок українських поштарів на Галичині. В Тернополі створив школу телеграфістів. У 1918-1919 роках – державний секретар пошти та телеграфу Західноукраїнської Народної Республіки. У 1920 році переїхав до Зеленого Усятинського району, де жила його сестра. Там і помер 20 травня 1948 року. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.